давай машину сразу. Кто тебя переметывал? Сам. Дай мне ключ. Там трупы есть, убитые, я слышал. Давай, там еще раненые есть? Там, не знаю, раненые, убитые точно. Ось так під постійним ворожим вогнем підрозділ поліцейських біля Янголи рятують поранених та евакуюють людей на Донеччині. Цього разу працюють в селищі Гостре. Війська РФ безжально накрили його з градів. Чоловіка, який отримав травму голови, швидко саджають в автобус і рушають далі рятувати інших. Тут не можна гаяти часу, дорога кожна хвилина, адже дорогою обстріли не вщухають. Несколько прильотів було рядом. Один, потім другий, потім третій. Вони всі в одну точку. Мішенню окупантів став приватний сектор. Екіпаж білих янголів поспішає до одного з будинків. В одній з тамтешніх родин є загиблі і поранені. Ось це в першу чергу спасаємо. Уже хвіль знайшла, уже храпів, ну не знаю, вроді живо, може потягнемо. Як? Спасіть, пожалуйста. Пожалуйста. Ця жінка втратила молодшого сина. Тепер благає врятувати старшого, який отримав важке поранення голови. Брати саме були на городі, коли росіяни накрили їх вогнем. Постраждав також їхній батько та ще один чоловік. Біля Янголи екстрено надали першу допомогу. Всіх травмованих ушпиталили. Один тяжовий, давай сюди. Отак, заходи. Того дня білим янголам вдалося врятувати трьох постраждалих. Один чоловік загинув на місці. І так щодня. Під вибухи снарядів поліцейські розшукують людей, надають їм невідкладну допомогу та вивозять із небезпечних місць. А країна-агресорка не припиняє безжально бити по цивільних. Тож правоохоронці вкотре закликають людей евакуюватися. Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.